Вітаю вас. Це «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур. Видання Financial Times стверджує, що влада США закликала Україну припинити атаки на російські НПЗ. У Вашингтоні це не коментують, а в Києві вже відповіли. Говоримо про це незабаром, а просто зараз покажемо вам наслідки нічної атаки енергетичних об'єктів України. Починаємо. Наймасштабніша атака на енергетичну систему України з початку повномасштабного вторгнення. Так, російський обстріл у ніч на сьогодні прокоментував голова Укренерго Володимир Кудрицький. Росія атакувала Україну шахедами, балістичними, аеробалістичними, крилатими, керованими авіаційними і зенітними ракетами. В повітряних силах кажуть, що Росія використала 151 засіб, тобто і дрони, і ракети для нападу. Наслідки сьогоднішнього обстрілу ми показуємо далі. У ніч на 22 березня Росія здійснила комбіновану масовану атаку по українській енергетичній інфраструктурі. Міністерство енергетики України заявило, що ця атака стала наймасштабнішою за останній час. Так, майже 20 ракет російські війська запустили по Запоріжжю, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок удару попередньо 3 людини загинули, 20 постраждали. У місті зруйновано та пошкоджено понад 40 житлових будинків. Начались зриви. Почались вибухи. Я подивилася на греблі. Думаю, Боже, греблю громлять. Потім стала у такий розгубленості, і потім думаю, хоч вмиюся. Як тільки я увійшла до ванни, то як рванули, і вікна, і двері, і скло, все полетіло. Кіт бідолашний ледь не вмер зі страху. І я сама. Я спав. Десь п'ята година була. Я не можу точно сказати, як це, чи я почув вибух, чи я. Чи може. Я почув скло. Ну, коротше, якось я накрився цим одіялом. І чую, що воно по мені б'є. Ці палки, ці. Ну, все, там все летіло. Перестало летіти я. Подивився. Дивлюсь, вікна нема. І хати нема. 8 російських ракет влучили по гідроелектростанції «Дніпро-ГЕС», повідомили в Офісі Генпрокурора України. І що, іще? Сотри, сотри! Сейчас будут прятаться. Нині дамба виведена з ладу, а загрози прориву немає, додали в Офісі Генпрокурора. Проте відбувся масштабний витік нафтопродуктів у Дніпро. Проби води з річки відібрали для лабораторного дослідження, повідомили в Державній екоінспекції Південного округу. У момент самої атаки по гідроелектростанції на дамбі їхав тролейбус. 62-річний водій загинув. Пасажирів у транспорті не було. Більш як 15 ударів по об'єктах енергетики російські війська завдали і в Харкові. Внаслідок цього місту залишилось повністю без світла. Про це в телеграм-каналі повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Без електроенергії залишилися біля 700 тисяч споживачів. Окрім цього, через неструмлення у місті перестали працювати тролейбуси, трамваї та метрополітен. Їх замінили автобусами. Також через перебої з електропостачанням сповіщення про повітряні тривоги здійснюватиметься через звукове повідомлення на мобільні телефони. А працівники ДСНС та Нацполіції сповіщатимуть громадян через гучномовці та рації, об'їжджаючи місто. Зазнали пошкоджень об'єкти критичної інфраструктури і на Хмельниччині. Там внаслідок російської атаки попередньо 2 людини загинуло, 5 поранені. Пошкоджень також зазнали житлові будинки, повідомили обласні військові адміністрації. Прильот відбувся рядишком. Там, на жаль, наші пацієнти, я не знаю, вціліли, не вціліли. Надаємо ми 10 тисяч приблизно населення допомогу. Зараз почали розгрібати те, що сталося. В кімнаті вікно, на кухні вікно, дверні вхідні не закриваються. Все пошкоджено, все страшне. Повно стекла в хаті, сказали нічого не трогати, бо для комісії.
На Дніпропетровщині через російську атаку пошкоджені енергетичні об'єкти в 4 районах області. Є перебої зі світлом та водопостачанням, повідомляє очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Ми прокинулися, світла немає, води немає, опалення, відповідно, теж у нас централізоване, воно почало зникати, батареї вже практично холодні. Ми зрозуміли, що справа в можливих якихось прильотах після того, як став зникати мобільний інтернет. Тобто ми полізли читати новини, майже нічого не вантажиться, і тоді стало зрозуміло, в чому причина. А під час зникнення електроенергії в Дніпропетровській області у шахтах перебували понад 1000 шахтарів. Про це повідомили у компанії ДТЕК. Там розпочалась евакуація гірників на поверхню. Окрім цього, влучання по об'єктам критичної інфраструктури фіксуються в Івано-Франківській, Львівській, Сумській та Полтавській області. У деяких районах Сумської та Полтавської областях введений графік аварійних відключень. Об'єкти енергетики також було пошкоджено і в Одеській області. У самій Одесі фіксувались часткові відключення світла. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода. До ефіру вже долучився Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Добрий вечір. Доброго вечора. Зазвичай про атаки на енергетичні об'єкти ми говоримо перед настанням зими, перед опалювальним сезоном, 2 роки поспіль. А тут весна, попереду літо і ось така масована атака. Чому? Ви можете пояснити логіку? Як це розуміти? Складно сказати, чому саме зараз і чому саме в такий спосіб. Єдине, що можна сказати, що ця атака не є емоційною. Тобто ця атака з її сценарію, з того, які об'єкти атаковані, як саме вони атаковані. Ця атака готувалася довго і якісно. І вона готувалася як спеціальними службами і розвідкою, так і енергетиками московських територій. Тому що по характеру атаки абсолютно зрозуміло, що об'єкти були дуже чітко вказані, що саме має бути атаковано, як воно має бути атаковано. І тут без професійних фахівців-енергетиків не обійшлося абсолютно точно. Тобто мета була не тільки налякати, якщо я вас правильно зрозуміла, не тільки посіяти паніку, а й досягти якоїсь конкретної мети, що пов'язано з електропостачанням. Ну, сценарій однозначно був намагатися спровокувати в Україні масштабну каскадну аварію, яку називають блекаутом, коли енергетична система фактично розпадається на частини, коли значна частина споживачів в принципі не отримує жодного електричного живлення, і зазвичай на те, щоб наслідки такої аварії прибрати, то це займає дуже довгий час. Тому однозначно, що атака, її сценарій, те, як вона була побудована, те, що було атаковано і як, атака була на те, щоб зробити в Україні блекаут. І те, що ми можемо констатувати, що результату досягти не вдалося, що наша система завдяки тій підготовці, тим домашнім завданням, які ми виконували, вона більш міцна, ніж це, здається, московитам. І я думаю, що вони не просто не досягли своєї мети, а вони дуже далекі від досягнення своєї мети. Тим не менш, офіційно відомо, 8 російських ракет влучили по гідроелектростанції «Дніпрогес». Повідомляється, що зараз дамба виведена з ладу. Чим це загрожує? Нічим це не загрожує. Ну, дамба не виведена з ладу, там пошкоджена дорога, яка веде по дамбі, і відповідно немає руху. Але ну, це технічна проблема, яка буде відновлена. Зараз люди користуються іншими маршрутами. Що стосується кількості влучень і так далі, ця дамба ще не таку кількість влучень переживе і буде згадувати колись своїй старості. Тому це не є суттєвими пошкодженнями з точки зору загрози там якихось проблем фізичних з дамбою, розрушення дамби чи щось таке. Дійсно, пошкоджені сама електростанція має пошкодження, електротехнічне обладнання пошкоджене. Більш того, я думаю, що це відео, яке ви показуєте, це промах. Тобто вони точно не цілилися попасти в дорогу, яка веде по дамбі, вони намагалися попасти в певне обладнання енергостанції, яке знаходиться буквально там в 50-60 метрах, і це однозначний промах ракети повз її ціль.
А якщо говорити про інші міста, от в Харкові сьогодні констатували блекаут, я не знаю, можливо, зараз уже щось змінилося станом на вечір, але частково, якщо ми говоримо про окреме місто, то я так розумію, що мета була досягнута. Ну, знов таки, я кажу про мету всієї атаки. Тобто однозначно, що атака мала на меті розвалити українську енергосистему як національну. І далі вже ізольовані шматки просто би добивали. Але цього не вдалося зробити. Дійсно складна ситуація в Харкові, треба це визнавати. Дійсно складна ситуація в Одесі, це теж треба визнавати. Там дуже багато роботи, але я певен, що протягом там буквально 16-18 годин живлення буде відновлене і люди отримають електрику, якої вони потребують. А ви частково вже почали про це говорити, але я би хотіла деталізувати. Ну от перед настанням опалювального сезону, здається, і в уряді, і в Укренерго декілька разів говорили про те, що Україна максимально добре, наскільки це можливо, підготувалася до атак, і що інфраструктура максимально захищена. Що насправді показала ця атака? Що інфраструктура недостатньо захищена? Чи що її, в принципі, неможливо достатньо захистити? Чи що вона, навпаки, дуже добре захищена? Давайте я спробую зробити паралель. Якби така сама атака спіткала Німеччину, Францію, Британію, або хоча б саме така кількість зброї була спрямована на загальну енергосистему Європи, половина Європи була би в реальному блекауті, на регіональному, коли одне-два міста випали з обслуговування, а в такому реальному на півконтинента блекауті. І це я вам можу абсолютно відповідально казати. Я бачу по наслідках цієї атаки, як добре спрацював той захист, який нам вистачило часу зробити. Захист, безумовно, не завершений. Безумовно, робота по фізичному захисту об'єктів продовжується. Безумовно, ще дуже багато що треба робити для того, щоб об'єкти дійсно стали убезпечені. Але по тих об'єктах, на яких встигли зробити захист, там, де побудовані відповідні споруди, пошкодження мінарні. Тобто вони невеликі. Вони є, але здебільшого споруди свою роль зіграли. Є дуже окремі там прямі попадання на таких об'єктах, які там якусь суттєву шкоду нанесли, але вона не порівняна з тим, що було б, якби цього захисту там не було. Тому ми можемо чесно казати будь-кому, що те, що зроблено українськими енергетиками в якості підготовки до атак, 100% працює. Інша справа, що так, ресурсів на те, щоб покрити абсолютно всі об'єкти, не вистачає. І часових, і фізичних, і фінансових, тому що це величезні ресурси необхідні. Але ця робота продовжувалась і продовжується, і буде продовжуватись для того, щоб максимально убезпечувати енергетичні об'єкти. А ви на початку сказали, що є, ви бачите всі ознаки того, що цю атаку російська сторона готувала досить ґрунтовно, залучаючи розвідку, якщо я вас правильно зрозуміла, енергетиків. Чому ви такі висновки зробили? Ну, тому що я дивлюся на ті об'єкти, а я розумію, в які саме об'єкти були спрямовані дрони і ракети, куди саме спрямовувалися ці засоби ураження. І я бачу чітку мапу, яка мала в разі вдалого враження наших об'єктів абсолютно конкретну мету. І мені, як енергетику, абсолютно чітко я бачу з цієї картинки, що вони хотіли зробити, яким чином вони хотіли розбити зв'язок між українською генерацією і споживанням, яким чином вони хотіли ізолювати міста, і зовсім не два міста вони намагалися ізолювати. Тобто це для людини, яка працює в цій галузі, яка має певний досвід, абсолютно зрозуміло. Тому в мене немає жодних сумнівів в тому, що, про що я вам кажу, що ця атака не була якоюсь імпровізацією. Її готували місяцями, до неї старанно готувалися, розвідували, де і що, і в якому стані знаходиться, встановлено, працює, і старанно вивідували цю інформацію, і розрахували все дійсно, наскільки вони могли розрахувати точно, вони це зробили.
Інша справа, що цієї точності не вистачило для того, щоб пробити той захист, який ми встигли зробити за цей час. А коли ви кажете, вивідували і розвідували інформацію, чи правильно я вас зрозуміла, що підготуватися до такої атаки лише за допомогою якихось відкритих джерел, карт недостатньо? Треба було мати спільників на території України? Чи ні? Не обов'язково мати спільників, хоча я підозрюю, що очевидно є якісь агенти, і СБУ робить свою роботу, і часто ми бачимо повідомлення про затримання різних агентів, які працюють на Московію, але ну є супутникові угрупування. На жаль, проти знімків з космосу дуже важко ховати величезні енергетичні об'єкти, їх неможливо приховати. Тому зрозуміло, що вони мали дуже повну інформацію і розуміли, де що відбувається, коли планували цю атаку, і розуміли певні нюанси того, як відновлюється українська енергосистема, коли планували цю атаку. Дякую вам дуже за коментар. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Ми говорили про наслідок російської атаки на Україну, яка відбулася цієї ночі. Дякую вам дуже. Влада Сполучених Штатів Америки закликала Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії. Принаймні, так стверджує видання Financial Times із посиланням на обізнані джерела. За словами співрозмовників видання, Вашингтон нібито побоюється, що удари безпілотників по російських НПЗ можуть призвести до зростання світових цін на нафту, а також спровокувати удари Москви у відповідь. Американська адміністрація, як пише Financial Times, нібито неодноразово про це попереджала високопосадовців Служби безпеки України і Головного управління розвідки Міноборони України. Обидва, я нагадаю, ці підрозділи від початку повномасштабної війни постійно розширюють власні програми безпілотників для завдання ударів по російським цілям на землі, в морі і в повітрі. Ми це все неодноразово бачили. Один із співрозмовників газети заявив, що у Білому домі дедалі сильніше нервуються через зухвалі напади українських дронів на російські нафтопереробні заводи, термінали і сховища. Вашингтон також стурбований можливою відповіддю Москви на атаки, пише Financial Times. У Білому домі вважають, що в результаті може постраждати енергетична інфраструктура, на яку спирається Захід. Ну, от, наприклад, трубопровід Каспійського трубопровідного консорціуму, через який здійснюється постачання казахстанської нафти. Ну, я ж зазначу, що Росія залишається одним із найбільших у світі експортерів енергоносіїв, незважаючи на західні санкції щодо її нафтового сектору. В офісі Володимира Зеленського заперечують, що США просили Україну припинити атаки на російські НПЗ. Принаймні, радник глави ОП Михайло Подоляк у коментарі, тут я маю зазначити у коментарі російському телеканалу «Дождь», заявив, що це нібито фіктивна інформація. Ну, а от віце-прем'єр-міністрка Ольга Стефанішина заявила, що атакуючи НПЗ у Росії, Україна діє згідно зі стандартами НАТО. Це є абсолютно законні цілі з військової точки зору. Це перше. Друге, ми розуміємо заклик американських партнерів. Водночас ми воюємо тими спроможностями, тими ресурсами і тими практиками, які наявні у нас сьогодні. В лютому 2022 року я говорила з штаб-квартирою НАТО стосовно того, щоб вони відіграли свою роль і звернулись до ООН. Оскільки вони спроможні закрити небо, вони сказали, що Ольга, ти ж не розумієш стандартів НАТО. В натівському розумінні закрити небо – це означає в першу чергу знищити інфраструктуру на території Російської Федерації, яка дає спроможність бомбити українські міста, заводи, які виробляють ракети. Ось тому, власне, ми діємо відповідно до найкращих натівських стандартів. До нашого ефіру долучилася Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Ганно, добрий вечір. Доброго вечора. Ганно, чи допускаєте ви, що такі натяки, прохання від Сполучених Штатів не завдавати ударів по російських НПЗ справді могли бути адресовані українській владі? Ну, давайте проаналізуємо спочатку вторгнення повномасштабного. Згадаємо в Чорному морі, коли нам теж, як то кажуть, давали такі сигнали щодо наших атак на Чорноморський флот. Ось, і затримували з поставками того озброєння. Ось, і перед тим теж неодноразово говорили, що наші дії на території ворога, от, і щоб ми, як то кажуть, сильно
не креативили і так далі. Тобто це не перше, коли Україну намагаються обмежити, і наші СБУ, ГУР отримують ось такі сигнали. Що стосується зараз, то очевидно, інтерес Сполучених Штатів Америки, чого вони бояться, це зростання цін на нафту, потім пальне, споживачів. У Джейка Салівана навіть колись була стаття про зовнішню політику і середній клас. От тому зараз для США пріоритет – це президентські вибори. Тому вони будуть робити все, щоб в їхніх інтересах. Україна мала давно вже зробити свої висновки незалежності від тих проблем, які є зараз в США. Турбулентності, затягування нам допомоги. Наша перемога не може залежати від того, що хоче США і як діє. Наша перемога має бути базована на нашій проактивній діяльності, вироблення плану Б, якщо не буде американської підтримки, якщо ми будемо чути різні сигнали про обмеження дій. І тому я вважаю, що незважаючи на цей злив інформації, ми розуміємо, що ті сигнали, які були від ЦРУ раніше, і зараз візит Салівана в Київ, от ми не бачимо реально підтримки, а натомість читаємо в пресі і чуємо від різних про якісь там розмови з росіянами, тобто, за нашою спиною. Гано, я просто узагальню. Ви допускаєте, що такі пропозиції справді могли бути до Києва? Так, я це допускаю. Що робити тоді? Ви частково відповіли, але я все-таки тоді перефразую питання. Що робити Україні? Чи може собі Україна дозволити не дослухатися і продовжувати атакувати російські НПЗ, враховуючи той факт, що на кону стоїть американська допомога і, можливо, я лише тут припускаю, або точніше у вас запитую, Штати можуть поставити ультиматум. Або ви припиняєте і очікуєте на допомогу, або, воюєте. Уйте, як воюєте тоді? Ну, насправді, Сполучені Штати Америки мають вперше це визнати російські терористичні атаки, як Росія, як державу спонсором тероризму. Це те, що мали би зробити і Саліван, і Бернс, радити Байдену. Це давно, це рішення, яке вже запізніле, але воно є все одно важливим. От, для України те, що ми модернізовуємо і нарощуємо нашу electronic warfare, реби, наші дрони морські, те, що ми таргетуємо ті цілі, це наше право на самооборону. Розумієте, якщо світ допустив геноцид і вже 2 роки дивиться, як нас знищують, і ми вже кілька місяців без американської допомоги, слава Богу, прокинулися американці, американці, європейці. Слава Богу, може це якийсь в мене знак по це, що я ще не покидаю надії, що Конгрес таки отямиться і подумає про свою надійність, свою першість і таки проголосує найближчим часом цей пакет допомоги. Добре, що є ініціатива Макрона. Її треба, от ми скоро будемо робити нову T-shirt diplomacy, де будемо просити те, щоб дійсно відправляли військові місії в Україну. Це можуть бути патрульні місії там спеціальних сил для охорони об'єктів критичної енергоінфраструктури. Дивіться, що Росія робить. Це можуть бути інспектори, які будуть інструктори, які будуть робити навчання і полегшать нам роботу. Це можуть бути госпіталі, так далі. Тобто варіантів багато. Я думаю, що Макрона лідерство зараз для того, щоб Росія зазнала поразки, яке підхопили і чехи, і датчани. Мовчу, вже зараз я знаходжуся у Вільнюсі на великому міжнародному форумі, присвяченому Каліновському, от де теж ці обговорення звучать про план Б, якщо не буде американської допомоги, що буде робити європейський континент, Європейський Союз, плюс Норвегія і так далі. Тому я вважаю, що українці повинні робити те, що є нашим обов'язком. Захищати нашу націю і знищувати ворога. Слухайте, ну за 10 років ми чули, давайте тільки політико-дипломатичне врегулювання. 8 років нас, вибачте, мучили і розказували, не просіть зброю. 8 років Мінськ-1, Мінськ-2, це все провалилося, так само як підхід as long as it takes, і призвело до геноциду. Тепер нам під час геноциду кажуть, будь ласка, не захищайтесь, хай вас продовжують вбивати, а ми будемо вам не давати атакамси, які ми хочемо скоро списати, але вам їх не дамо.
Тоді я зацитую політолога Сергія Сумленного. Він ось що пише. Він каже, що адміністрація президента США Джо Байдена заохочує Путіна. І що вчорашній візит Джейка Салівана, ну, радника з нацбезпеки, там ми показували, був шантажем України. США не дають зброї Україні, а тепер вимагають, щоб Україна не використовувала власну зброю. Продовжуйте удавати, що проблема України – це Дональд Трамп. Ну, я не знаю, можливо, Сумленний має на увазі, що Джо Байден не дуже зацікавлений в тому, щоб підтримати Україну, і що, якби він дуже хотів надати допомогу, яка застрягла в Конгресі, він би знайшов мільйон варіантів, але не знаходить. Що ви про це думаєте? Ну, насправді, якщо говорити про візит Салівана, то посада радника з національної безпеки існує з 1953 року. Якщо ми проаналізуємо американську зовнішню політику і ті провали, які були Сомалі, Гаїті, Боснія, Афганістан, і те, що зараз, так як вони поводяться, то ми не допустимо, щоб Україна була черговим провалом зовнішньої політики США через те, що нам не надали те, що обіцяли. Де ці пекельні санкції, які Байден обіцяв ще перед вторгненням, які мали превентивно, як дипломатичний важіль, зупинити агресора? Не відбулося. Давайте згадаємо, до чого призвела антиескалаційна позиція, політика Салівана, який затягував нам надання хаймарсів, потім атакамсів і F-16 так само. Тому Саліван – це тріумф освіти над досвідом. Це людина, яка, вибачте, не розуміє взагалі, що таке природа російського імперіалізму, як її перемогти. Але в Києві, Ганно, але в Києві ми цього не почули. От від Андрія Єрмака, в принципі, від української влади ми не чуємо якихось там невдоволень стосовно політики Салівана. Ну, ви знаєте, я тут чую зараз від різних міжнародних партнерів, що президент України має звернутися зараз в продовження ініціативи Макрона, щоб нам почали відправляти військові місії, зокрема, захисту об'єктів критичної інфраструктури. Це топ важливо. Друге, президент України має просити Румунію, Польщу, інші країни-члени НАТО, для того, щоб вони, маючи свої системи протиповітряної оборони, захищали наші міста, як, наприклад, Румунія, Одесу, Польща, частину Західної України. А решта систем протиповітряної оборони ми направляли на захист міст, які чи прифронтових громад. Тобто ми вже можемо вимагати в НАТО, зважаючи на той геноцид, що робить Росія, щоб країни, наші сусіди, використовували свої системи, створювали нам цей щит і нам захищали від масованих російських ракетних обстрілів. І це те, що президент теж має озвучити дипломатичними каналами. Тому я не знаю, що там у Джейка з Єрмаком, але президент України точно має захищати національні інтереси громадян України і йти на випередження і підтримувати цю ініціативу, яка зараз є зі сторони Франції, і говорити Європі, поки ми чекаємо від США рішення, тобто, ну і взагалі, а якщо не буде цього рішення, ну, або власне, будуть так, результати виборів, які не влаштують цивілізований світ тим, що ніхто не буде, Америка не буде надалі інвестувати в європейську безпеку. Тому ми зараз маємо якраз, особливо ті, що зараз масовані ракетні атаки, для того, щоб стимулювати дискусії, пояснити західним суспільствам, тому що люди не розуміють, вони думають, що ми хочемо французькі війська, щоб вони пішли в українські окопи. Ні. Тому що і Росія грає вже на тому, починає поширювати страшилки, паразитувати, дискредитувати ідею Макрона. Тому ми маємо пояснити, що це означає, і проактивно відстоювати себе. Ганно, дякую дуже. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, народна депутатка попереднього скликання. Ми говорили про, в тому числі, і про тиск, який нібито Сполучені Штати здійснюють на Україну і просять її не завдавати ударів по російських НПЗ. Дякую дуже. Ну, а тепер внутрішня українська тема. Родина голови Антимонопольного комітету України Павла Кириленка за 3 роки, з 2020 по 2023, придбала нерухомість і автівки загальною вартістю понад 70 мільйонів гривень. Це з'ясували наші колеги, журналісти програми «Схеми» Радіо Свобода. Антимонопольний комітет України – це місце, де фактично вирішується доля великого бізнесу. Його головні завдання – запобігати монополіям, захищати конкуренцію на ринку, стежити за проведенням державних закупівель
закупівель. Нині антимонопольний комітет очолює Павло Кириленко. Цю посаду йому запропонував обійняти особисто президент Володимир Зеленський. Він же у 2019 році призначив Кириленка на його попереднє місце роботи очільником Донецької області. Словом, Кириленко близький і доволі лояльний чиновник до президента. Саме тоді, коли Кириленко очолював Донецьку область і впритул до його переведення у Київ на посаду голови антимонопольного комітету, родина посадовця обростає численним рухомим і нерухомим майном. Як дослідили журналісти, це майно здебільшого оформлене на родичів, дружини Кириленка, її батьків-пенсіонерів і навіть на її бабусю. При цьому ніхто з родичів Кириленка не займається бізнесом і не мають офіційних доходів, щоб придбати усе це рухоме і нерухоме майно, яким користується глава антимонопольного комітету. Майно, а вже ж, Кириленко не декларує. Будинок та дві земельні ділянки в мальовничому селищі на півночі Києва. 4 квартири та паркомістя в ЖК преміум-класу в Ужгороді. 2 апартаментів, офіс та паркомістя в ЖК бізнес-класу у Києві. Ще одна квартира у столиці, де по факту мешкає родина. 2 автомобілі. Тобто вартість усього цього майна, яке ми відшукали у сім'ї Кириленка, понад 70 мільйонів гривень. Це якщо рахувати за ринковими цінами. Ми вирушили на засідання Антимонопольного комітету України, щоб розпитати Кириленка про походження коштів на купівлю його родичами численного майна, в тому числі у розпал Великої війни. Родичі і моєї дружини, вони родом з Донецької області, займались вони підприємницькою діяльністю, так сталося, лишили вони майно своє на території Донецької області, але були певні активи, і в тому числі і у виді акцій, сертифікатів підприємства. Це Стирол, який ще працював. Ну, то вони були акціонерами Стирола? Не акціонерами, люди, які працювали тоді ці акції, там, 90-ті роки, ну, всім людям роздавали ці акції, сертифікати. Це документально якось зафіксовано? Я колись ставив це питання дружині, розуміючи, що воно може виникнути. Я навіть питав, кажу, Алла, от бабушка, я просто це знав, колись навіть я там жартував, кажу, бач, як я одружуюсь, ну, на тебе така бабця, але мене це ніколи не цікавило. Вона говорить, Паш, ну як тоді реалізовувались там? Тримали акції, коли там чоловік бабусі ще був живий, дідусь, вони там, каже, знали, там люди казали, керівництво підприємства там казало, наприклад, завтра там через місяць там ці акції будуть коштувати там стільки-то. І вона їх реалізовувала, ну там, по тому часу це були великі кошти. Тут виходить майна, якщо ринкову вартість його оцінювати на момент придбання, це там десь, ну, 50-60 мільйонів гривень може бути. Як ви зможете це пояснити, наприклад, правоохоронним компетентним органам? По-перше, ви такі суми називаєте, там 50-60 мільйонів, ну для мене вони якісь, ну, вони звучать навіть космічні. Навіть офісне приміщення 12 мільйонів гривень. По кількості, там, за яку придбали, ну, я навіть поцікавлюсь. Я дійсно не можу сказати, скільки там воно коштує. І, ну, будуть питання, я буду на них відповідати. Чи відреагує президент на викриті нами факти? Адже саме йому, відповідно до закону, підконтрольне антимонопольне відомство. До нашого ефіру долучився Георгій Шабаєв, журналіст-розслідувач, автор цього матеріалу. Привіт, вітаю тебе. Привіт. Ти там ставиш таке риторичне питання наприкінці, чи відреагує президент? Відреагував хтось уже, можливо? Доба минула? Ні, поки ще ніхто не відреагував. І це питання не тільки до президента, але й до депутатів «Слуг народу», а також інших депутатів Верховної Ради, які, власне, голосували за призначення Павла Кириленка головою антимонопольного комітету. Це сталося у вересні 23-го року. Тоді його навіть запрошували на профільний комітет, щоб він розказав, яка буде мета у антимонопольного комітету. Були там деякі питання, коли Кириленко сказав, що мета – це наповнення бюджету, і всі запитали, що це будуть якісь певні драконівські методи. Але зрештою, так, дійсно, поки що реакції ніякої ми не бачимо.
Я лише зазначу, що ми теж зі свого боку сьогодні зверталися до великої кількості депутатів від «Слуги народу», там з профільних комітетів, і ніхто не зважився прийти і прокоментувати цю історію. Всі нас відправляли до юристів там і до правоохоронців. Угу. Ну, говорячи про те, що мають бути якісь юридичні наслідки. Ну, політичні теж, мабуть, мали би бути. Георгію, ти там, от ви такі цифри, він тобі сказав, називаєте, 60-70 мільйонів, якісь космічні цифри. Ви от саме на таку суму нарахували майна рухомого і нерухомого у Павла Кириленка. А він говорить, що це там якісь акції від заводів, бабусі, тещі. А в принципі, що відомо про те, чим займаються от теща, тесть, бабуся, дідусь? Чи могли вони справді заробити гроші на це все майно, яким користується глава антимонопольного комітету? Знаєте, це питання, яке ми досліджували окремо після того, як ми почули позицію голови антимонопольного комітету, мовляв, в нього була там бабуся його, прабабуся його дітей, яка отримала там акції Стирола в 97-му році. Ну, по-перше, насправді таку інформацію дуже важко було знайти, і ми намагалися спочатку зрозуміти, чи були доходи у тестя тещі на все це майно, а там будинок такий великий, заміський і так далі. Але зрештою зрозуміли, що вони ніколи не мали бізнесу. Після 14-го року взагалі отримували гроші як внутрішньопереміщені особи, отримали соціальні певні виплати, да, в на той момент, а вже з 20-го року почали купувати просто дуже багато цієї нерухомості. Так, з приводу акцій, то така інформація, коли приватизовували цей завод «Стирол», там дійсно працівники мали певні акції, але зрештою ми поговорили з усіма, ким могли з того заводу, щоб вони пригадали, чи були оці відомі акціонери Віннікови, які мали ці гроші. Ніхто це не пригадав, інформації також документальної не надали, ані тесті, ні теща, про те, що дійсно такі транзакції були. Ну і звісно, ми пішли навіть у фонд держмайна, оскільки він частково займався приватизацією «Стирола», там побачили певних співробітників, між якими розподілялися акції. Але знову ж таки, прізвища Віннікових, тобто прізвища бабусі, значить, дружини Кириленка, ми там не побачили. А відтак, ми не маємо досі ніяких документальних підтверджень, слів про те, що це були якісь там 40 тисяч доларів, 97 рік. Але це не так важливо. Взагалі питання, тобто, якщо якісь певні гроші були, чи можна було їх так масштабувати, щоб купити всю цю нерухомість? А там 5 квартир, там, я не знаю, 6 паркомість, будинок, 2 земельні ділянки, офісне приміщення 200 квадратних метрів. Одне офісне приміщення коштувало 12 мільйонів гривень. Ну, тобто, це великі суми. Так. Я, по-перше, всім раджу подивитися це розслідування. По-друге, скажу, що родичі Кириленка кажуть, що в 97-му році в них було 40 тисяч доларів. І ось так за цей час вони масштабували ці 40 тисяч доларів, що от саме в 20-му році, коли Кириленко займає посаду голови Донецької ОДА, потім так, ОВА, він починає купувати це все майно. Георгію, залишайся на зв'язку. До нашого ефіру долучається Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора Transparency International Україна. Катерино, доброго вечора. Я від вас хочу почути два аспекти щодо наслідків. Є юридичні наслідки, мають якісь бути, і політичні наслідки. Давайте ми їх розмежуємо. Яких політичних наслідків і в який термін тут би варто було очікувати? Ну, звичайно, що політичні наслідки менш визначені, ніж юридичні, які чітко закріплені законом. Тут, очевидно, це його позиція, це людина, яка зараз очолює важливий державний орган, і ця позиція, він туди був призначений президентом України за погодженням з Верховною Радою України. Відповідно, президент теж може його зняти з цієї посади, що, якщо в дійсності буде там далі йти розслідування, як мінімум вже відомі такі речі, які журналісти змогли знайти і пов'язати з Кириленко, то, як мінімум, має бути ініційована якась процедура, де будуть дивитися, чи дійсно розслідування журналістів відповідають всім тим злочинам, які є в нас передбачені законодавством. І якщо дійсно це так, то тоді він має бути звільнений. І це не перший раз. Керівники антимонопольного комітету, наскільки я пам'ятаю, майже, мабуть, ніхто не досидів до кінця свого терміну. Просто питання в тому, що він був відносно недавно призначений, а для України антимонопольний комітет і зараз, і загалом має величезне значення, особливо в рамках нашого євроінтеграційного процесу.
Ми зараз про антимонопольний комітет поговоримо окремо, а юридичні наслідки от після такого розслідування, які мають бути? Від кого, чого тепер очікувати? Ну, в нас не дарма ж ми будували правоохоронні органи, постійно реформували прокуратуру, і тут першочергово це має, ну, з тієї інформації з розслідування видно, що це вже потенційне достовірне декларування, це мінімум. Це потенційно цивільна конфіскація, тобто необґрунтовані активи і незаконне збагачення. В дійсності, що за чим буде йти, це вже окремо питання. У нас ще зі зв'язком. Катерино, в нас ще зі зв'язком, можливо, ми вас зараз перенаберемо. Я продовжу, Георгія, цю тему продовжити. Георгію, а яких ви юридичних наслідків очікуєте? Бо, як правило, за результатами ваших розслідувань завжди роблять якісь або одразу, або згодом заяви там НАБУ, або НАЗК, або САП. От що тут може бути? Ну, дивіться, тут є насправді три площини, в які можна рухатися. Перше питання, це дійсно, як сказала пані експертка, це недостовірне декларування, оскільки ми помітили, що не було тієї квартири, де мешкала сім'я з 2020 року в Києві, не було її в декларації самого Кириленка, і також не було автівки, якою користується дружина. Причому це не тільки ми з'ясували, що автівкою користується дружина під час розмови з тещою Кириленка, вона прямо нам і сказала, що її дочка їздить на цій машині, на BMW X3, яка належить тещі. Тобто, в принципі, ми тут все можемо бути певні цього, тому що самі родичі Кириленка про це кажуть. Тобто, це перший момент. Другий момент, який може бути, це кримінальна стаття «Незаконне збагачення», яке має розслідувати Національне антикорупційне бюро України, в разі, якщо воно підтвердить, що все це майно, яке було придбано родичами Кириленка, воно було придбане за, умовно кажучи, його вказівкою, чи він користується цим майном, чи він має право розпоряджатися цим майном. Тобто це другий аспект. І третій аспект також – це цивільна конфіскація. Що це таке? Це процес, який запрацював у 2019 році, коли чиновник користується певним майном, наприклад, він може не володіти цим майном, але в той же час він вчиняє дії, які тотожні розпоряджання цим майном, і зрештою це майно, походження коштів на це майно, воно не встановлено, чи воно, умовно кажучи, відрізняється від того, від тієї зарплати, тих офіційних доходів, які були отримані людиною, яка володіє цим майном, яким розпоряджається посадовець. Умовно кажучи, там, ну, якась різниця вартості, різниця офіційних доходів і реальної вартості цього майна, це оця різниця, яку може конфіскувати Вищий антикорупційний суд України. Катерина вже долучилася до нашого ефіру. Катерино, а давайте поговоримо про антимонопольний комітет. Це ж, по-перше, що це така за структура, щоб ви просто зрозуміли наші глядачі. А по-друге, я от помітила, що завжди антимонопольний комітет от очолює людина, яка близька до президента або лояльна до нього. До цього там це була от останні роки, так, Ольга Піщанська, яка близька подруга родини президента. Тепер от Павло Кириленко, який теж з 19-го року з ним пліч-о-пліч вони працюють. Розкажіть нам, будь ласка, наскільки, от ви згадали європейських партнерів, прикута увага до цього органу, і які наслідки такі репутаційні, можливо, для України буде мати ця історія? Ну, звичайно, що антимонопольний комітет не може бути не пов'язаним з президентом, бо безпосередньо голова антимонопольного комітету завжди призначалась нас президентом за підтримки і голосування Верховної Ради, що, ну, вже сам по собі є політизованим процесом, ніколи не було на ці посади конкурсу, і мені здається, враховуючи практики, які там були на важливі органи там антикорупційної інфраструктури та інші, зараз з приводу проведення конкурсів конкурентних, прозорих, антимонопольний комітет явно вже перейшов той час, коли треба підняти це питання до обговорення. Поки буде президент призначати голову антимонопольного комітету, поки буде цей голова підтверджуватись голосуванням Верховної Ради, ми не будемо мати незалежного голову антимонопольного комітету. Це те саме, як і з генеральним прокурором, і з іншими посадами. Де, в принципі, сам антимонопольний комітет за законодавством підконтрольний президенту та підзвітний Верховній Раді. Знову таки,
Це два політичні органи, які явно зацікавлені в результатах роботи антимонопольного комітету, як позитивно, так і в іншу сторону. Ну і сам антимонопольний комітет, ну, окрім того, що він забезпечує фактично захист конкуренції в державі в роботі підприємств, він фактично має сприяти розвитку економіки, сталості економіки, а зараз для нас це, ну, край важливий момент, не тільки через євроінтеграцію, а через війну. І третє – це публічні закупівлі, що знову-таки зараз тема як на рівні державному дуже важлива, скільки скандалів, справ з приводу оборонних закупівель і не тільки в нас є. Ну і в європейській інтеграції на закупівлі великий акцент, дякую, на антиолігархічні питання, і всім цим займається антимонопольний комітет. Та, і ви сказали, підконтрольний президенту, підзвітний Верховній Раді. Поки що я констатую, ні президент, ні Верховна Рада статки глави антимонопольного комітету не задекларовані, не коментували. Дякую дуже. Катерина Риженко, Георгій Шабаєв були на Радіо Свобода. Ну і у нас на сьогодні все. Я закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті, поставте лайк цій трансляції і до понеділка.